Конгресмен від штату Нью-Джерсі Том Маліновський виступає перед громадою активістів, які зібрались на сходинках будинку Конгресу у Вашингтоні. За кілька хвилин вони розійдуться по кабінетах законодавців, щоб відстоювати питання підтримки України. А поки конгресмен їх запевняє, американський народ разом з Україною. Я хочу їх підтримати, бо вони сьогодні у Вашингтоні будуть відстоювати законопроекти, які передбачають ще більшу підтримку України. Запровадити санкції проти Росії, закрити американську фінансову систему для російських корумпованих грошей, допомогти нам конфіскувати російські активи таким чином, щоб це допомогло відновленню України. Конгресмен Маліновський запевняє, він готовий проголосувати за визнання Росії спонсором тероризму. Це одне з головних питань на порядку денному в активістів. Один з наших головних пріоритетів – це щоб Конгрес визнав Росію країною спонсором тероризму. Є дві причини, чому це важливо. Це впливає на американську політику у довготривалій перспективі, і це пояснює решті світу, що ми не толеруємо те, що росіяни роблять в Україні. Ми були розчаровані, коли адміністрація президента заявила, що не готова визнати Росію країною спонсором тероризму. Але вважаємо, є ще шанс, щоб Білий Дім змінив свою думку. Напередодні два авторитетні сенатори ініціювали законопроект, який вимагає від адміністрації оголосити Росію спонсором тероризму. І ситуація після цього кардинально змінилася. Зараз у Вашингтоні всі говорять, що це може статися. Активіст з організації «Разом» Микола Мурський розповідає, що на зустрічі з сенаторами пояснюватиме, що визнання Росії спонсором тероризму є не лише питанням справедливості. Каже, це вигідно фінансово. Це рішення дозволить вивести Росію із дії закону про суверенний імунітет іноземних держав. Це вивільнить дуже велику суму коштів, які можна буде використати для допомоги Україні. Наприклад, Білий Дім напередодні надіслав запит у Конгрес виділити 11,7 мільярда доларів на допомогу Україні. Одним із потенційних джерел цього фінансування можуть бути російські суверенні активи, які знаходяться тут у США. Вони є недоторканні, допоки не буде ухвалений виняток із закону про суверенний імунітет іноземних держав. Президентка організації «Разом» розповідає, що на участь у триденному заході «Український саміт дій» зареєструвалось 300 активістів із понад 30 організацій США. Я тут вже говорила з Нью-Йорком, що є мій штат, є Каліфорнія, Вайомінг, Масачусетс, Флорида дуже активно. Вчора вечір я зустріла людину, що має організацію в Гаваї, що прилетіла з Гаваї. До нас приїхало адвокати, лікарі, активісти, студенти, пенсіонери, люди зі всяких різних посадів, які грають всякі різні ролі в суспільстві, але вони об'єднані за однією ціллю. Це є, щоб Україна перемогла. То мають бути люди, котрі готові робити добро. Після короткого виступу конгресмена і спільної фото активісти діляться на групи. У кожної з них вже складений графік і домовлені зустрічі з законодавцями. Ми приєднуємося до групи з Нью-Йорка, яка вирушає в офіс конгресмена від свого штату – Хакіма Джефріс. Про що будете говорити? Ну, будемо про все говорити. Будемо про допомогу до України, фінансову і зброю до України. Будемо розмовляти про State Sponsor of Terrorism дезигнацію. І про геноцид. То нелегкі питання, нелегкі теми, але будемо розмовляти і шукати, як ми можемо співпрацювати, щоб допомагати Україні разом. Скільки вас в нью-йоркській групі людей сьогодні? А в нью-йоркській групі сьогодні десь 17 людей, то велика група, надіюсь, що всі вліземо в кімнату, але це сила. Ми показуємо, що нас багато і ми дбаємо про це. І скільки законодавців загалом ви хочете, нью-йоркська група покриє впродовж 3 днів? Впродовж 3 днів ми покриємо десь 20 офісів, я думаю, а самий цілий саміт покриє десь 140 офісів, а можливо 150. Активісти запевняють, особисте спілкування із законодавцями – один з найкращих способів, як пересічна людина може впливати на американську політику. Кажуть, справжні рішення ухвалюються за зачиненими дверима. Ярина Матвійчук, Олексій Осика, «Голос Америки».